Оновлений проект зонінгу займає 8 креслин замість 4. Документ детально пояснює цільове призначення земель, де можна будувати, а де заборонено. За рекомендацією обласного управління культури в проєкті позначені пам'ятники і охоронні зони, а також уточнено межі природно-заповідного фонду. Втім, активісти впевнені, більшість важливих проблем досі не вирішені. Це перша прибережна захисна полоса. В ньому нету обмежень, определених водним кодексом і дозволяючих зберігати екологічне стан берега і моря. В зонінгу цього по-прежнему нет. Значит, что касается исторических ареалов, это второе. В плане зонирования здесь можно построить 16-этажку, а в том же чертеже того же зонинга, который называется охрана ареалов, нельзя построить, а можно только 6-этажку. Чиновники виправдовуються. Оновлена версія зонінгу враховує раніше озвучені зауваження та рекомендації. Кількість парків і скверів обіцяють зберегти, а от їхню площу можуть зменшити. Запевняють, що історичний центр чіпати не будуть. Це історичне ядро, що це, так сказати, комплексна охоронна зона, що там діє режим охорони з определеними параметрами застройки. Там на углах кварталів не більше 21,3 метрів висота, так сказати, в рядовій застройці вдоль вулиць не більше 18,6 метрів. Зонінг уточнює інформацію, що є в генеральному плані. Це важливий містобудівний документ. Його обговорення супроводжувалось неодноразовими мітингами і акціями протесту. Врешті-решт активісти досягли певного компромісу з владою. Жителі мають право на сьогоднішній день самі подавати якісь зміни, замічання, пропозиції, прийдя в Приморську адміністрацію. Тобто цей документ буде висіти тут, на першому поверсі. Ми настояли на тому, щоб був журнал, де будуть прийматися і реєструватися ці замічання, заявлення громадян. Втім, в призначеному місці ані скандального проєкту зонінгу, ані журналу скарг та пропозицій не виявилось. А зараз він є тут десь? Не знаю. А де він був? Він висів на цій стіні. А хто зняв, хто забрав? Я не знаю. Я прийшов на роботу, вже не було. Одеситам обіцяли, що ознайомитися з детальним проєктом зонінгу можна буде в холі Приморської райадміністрації. Проте вже на наступний день після презентації він кудись зник. Подекують, що якийсь чиновник звернув карту та просто сховав до себе у кабінет. Повернути зонінг у надрукованому варіанті до Приморської райадміністрації обіцяють лише у понеділок. Поки що ознайомитись з планом розмежування території можна на сайті міста. В мерії сподіваються прийняти документ вже найближчої сесії. Я рассчитываю на то, что депутаты городского совета примут зонинг на ближайшей сессии. Вопрос, примут или нет, это вопрос депутатам. Но наша задача, задача управления архитектуры, провести все необходимые процедуры и максимально разъяснить, в том числе и депутатскому корпусу, и жителям Одессы, общественным организациям, что мы делаем и как мы делаем. И то, что зонинг нужен Одессе, и то, что зонинг, разработанный сегодня, он соответствует и генеральному плану, и законодательству. Втім, чиновники запевняють, це не остаточний варіант документа. В майбутньому він буде доопрацьовуватись. Для цього в міській раді створюють консультативну раду. До неї увійдуть архітектори, юристи, чиновники та громадські активісти. Закон говорить, що генеральний план міста може змінятися не чаще, ніж раз в 5 років, ну, або там якісь спеціальні, так сказати, мотиви для цього повинні бути, типу державних інтересів. К зонінгу таких требувань нет. Поэтому зонинг может меняться и в связи с появлением и утверждением новых детальных планов территории, и в связи с уточнением каких-то моментов. Это живой документ, который, я думаю, будет постоянно как-то трансформироваться. Далеко не все из цього влаштовує громадських активістів. Вони запевняють, не заспокоїться, доки план розмежування території міста не відповідатиме усім вимогам і готують нові акції протесту. Ольга Дунська, Сергій Колмиков та Андрій Терещенко. Підсумки тижня. Перший міський.